вибач, що я став дорослим. І вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз твій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, від всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого залізав. Старі фотографії на стіл розкладив. Дитячі історії смішні розкажи, справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Місяць впав темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати. Про те, що ніколи не змогла би збрехати, про те, що ніколи мені не спитатись. Ми будем з тобою в ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати. Ми будемо жодно свої сльози ковтати, а з ними слова, яких не сказати. Давай помовчу тобі просто на вушко, холодною стала чайова кружка. А ми ще маєм про що помовчати, а ми ще маєм про що полежати. Як світло проб'ється через наші штори, ми знову з тобою, як всі заговорим. Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна? Тебе окидають, розуміючим оком, дуже болить, хоча й ненароком. Ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї втікаєш, у стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Поки ти ще серед людей, навчися цього.